там підрядників я особисто не знаю. Звертайтеся, я можу дати розпорядження вам всю інформацію на дадуть щодо тих, хто за відповідними тендерами буде утримувати вас або займатися утримуванням від відповідних місцевих доріг. Далі питання щодо бюджету. Ми вивчимо це питання, я вам надам так само щодо субвенцій і тому інше. Значить, хочу лише зазначити про те, що бюджет наш ми обговорювали на всіх відповідних профільних комісіях, на всіх відповідних депутатських фракціях. Так як ми в цьому році обговорювали бюджет, ну, напевно, його не там обговорювали ніколи. Да? Ви знаєте, що бюджет минулого року у нас складав, якщо я не там помиляюся, біля 9 мільярдів. Так? Цього року у нас бюджет скільки? 4,6. У два рази менше. Це чому? Тому що правильно субвенції пішли безпосередньо, тобто на місця, там оминаючи обласну державну адміністрацію. Тобто до них ми такого відношення безпосереднього не маємо. Але щодо розподілу вашого району, я вам надам цю інформацію особисто.